Аварії на підземних шахтах можуть спричинити утворення непридатної для дихання атмосфери, небезпечної для життя чи здоров'я IDLH. Щоб врятуватися, необхідно впевнитися, що дихальні органи надійно захищені. У випадку появи задимлення важливо також захистити очі. Ізолюючи саморятівник DZ-HC 30 КС із замкнутим контуром дихання, ізолює дихальні органи користувача від потенційно небезпечного середовища. Саморятівник забезпечує працівника придатним для дихання повітрям протягом 30 хвилин при умові активної евакуації з непридатної для дихання атмосфери або 90 хвилин під час очікування на допомогу. Апарат підходить для щоденного носіння на поясному ремені або для зберігання в пунктах переключення. Технічні характеристики С-30 КС відповідають вимогам ДСТУ ЄН-13794-2005. Хімічно зв'язаний кисень всередині регенеративного картриджа чутливий до вологи, тому саморятівник С-30 КС знаходиться в герметичному корпусі. Але неправильна експлуатація може призвести до втрати герметичності та навіть до виходу з ладу. Ось чому необхідно регулярно контролювати стан саморятівника за допомогою пристрою перевірки герметичності ДЗГ-УПГ. Процедура включення в С-30 КС дуже проста. Поверніть та розташуйте саморятівник на ремені перед собою. Зірвіть кришку та відкиньте її вбік. Надягніть шийний ремінь. Потягніть угору тепловологообмінник із загубником. Розправте дихальну трубку та дихальний мішок. Візьміть загубник до рота та одягніть носовий затискач. Відстібніть саморятівник від поясного ременя. Закріпіть корпус саморятівника до тіла за допомогою нагрудних ременів та відрегулюйте їх довжину. За необхідності відрегулюйте довжину шийного ременя. Одягніть захисні окуляри. Щоденна перевірка в кінці зміни включає очищення саморятівника від вугільного пилу, візуальний огляд цілісності корпусу та кришки, а також цілісності всіх зовнішніх компонентів та деталей. Саморятівник слід витерти вологою ганчіркою. Щоб навчитися процедурі включення, дихання та евакуації за допомогою саморятівника С-30 КС, використовуйте комплект навчальних матеріалів від ДЗЕГА. Вони складаються з тренувального саморятівника, навчальних плакатів та відео. Для додаткової інформації звертайтеся за адресою dzega.com.